Свій срібний кулон у вигляді серця тримає у руці Лілія Курманська. Дівчина пригадує, їй було 12 років, коли батько загинув на війні. Він був добрий, він мав добре серце і він дуже любив дітей. Я думаю, що ця відзнака буде для мене оберегом на подальше життя, тому що це як батьківське серце заміняє. Такі імені обереги отримали понад 50 дітей з Тернопільщини, батьки яких загинули під час бойових дій на сході України. Церемонія вручення пам'ятної відзнаки «Батьківське серце» відбулася у приміщенні Тернопільської обласної філармонії. Це дуже приємно, що пам'ятають про нас, про наші сім'ї, пам'ятають про дітей. Дитина все-таки залишилася без батька, синові кажуть, це дуже батько потрібен. Це буде велика пам'ять для дитини. Оцей кулончик доносити в пам'ять про батька. Проект «Батьківське серце» 2 роки тому започаткувала громадська спілка «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України». Тернопільщина – вже 23-я українська область, де вручають такі обереги на знак вшанування пам'яті полеглих захисників України. На жаль, ми вже вручили більше 6200 батьківських сердець. Якщо на початках ми думали, що буде десь 6-6,5 тисяч, то по сьогоднішнім нашим підрахункам таких дітей десь в районі 9 тисяч по всій Україні. Нам залишилось ще Харків і Львів, але навіть там, де ми вже вручили, додатково знаходяться діти, тому що централізованих списків немає. Вже на 2-му етапі проекту, який назвали «Хресний побратим», за кожною дитиною закріплять воїна бойового братерства, який опікуватиметься нею. До ініціативи залучать дітей загиблих в російсько-українській війні, котрим ще не виповнилося 16 років.